Щороку кількість трудових мігрантів зростає. За останніми підрахунками, цьогоріч таких людей близько 3 мільйонів. Одна з причин міграції – низькі зарплати. Середній гонорар за червень в Україні – 14 тисяч гривень. А от за кордоном українці можуть отримувати більше. Детальніше про затребувані вакансії та заробітну плату розкаже Наталя Макогон. Дедалі більше наших громадян прагне працювати за межами України. Катерина шукала літній підробіток на морі, тому поїхала працювати аніматоркою на Кіпр. Проводжу ранкову гімнастику, акваеробіку, ми граємо в дарт, в теніс, вікторини різноманітні я проводжу. Також ми з дітьми танцюємо, малюємо. Робочий контракт може тривати від 2 місяців до 2 років. Мій контракт триває 5 місяців. Я заробляю тут $650 в місяць, але окрім того я маю безкоштовне житло і безкоштовне харчування в готелі. Загалом найпопулярнішими є вакансії різноробів, працівників складів, харчових підприємств, автозаводів. Трохи менше влаштовуються будівельниками та доглядальницями. Саме популярне – це процентів 80 вакансій, які не потребують какой-либо спеціалізації і образування, в принципі, теж. За счет без образування вполне може заробляти більше $1000. Середня зарплатня за кордоном – $1200–1300. На місці вас зустріне людина, яка все покаже і розкаже. Там є куратор, задача якого їх зустріти, коли вони приїжджають, супроводити, провести вводний інструктаж. Вот інструктаж на роботи, заселити їх повністю. Загалом на оформлення документів йде місяць-півтора. Для цього потрібні українські і закордонні паспорти та довідка про вакцинацію чи негативний ПЛР-тест. Про інші папери потурбується компанія з працевлаштування. Приглашення роботодателя, це робоча віза, відповідно, це медицинська страховка для пересічення границі. Ну і за 72 часа до виїзду чоловік має зробити ПЦР-тест. Державна служба зайнятості в Україні пропонує більше 70 тисяч вакансій. У нашій країні найбільшим попитом користуються кваліфіковані робітники з інструментом. Слюсарі, ремонтники різнопланового скерування, фрезерувальники, токарі, мулярі, маляри. І інший сегмент, те, де саме застосовується в роботі, саме інструменти. І якщо зараз в Україні середня заробітна плата становить близько 12 тисяч гривень, то тракторист може отримувати втричі більше. Є вакансії з максимально високим рівнем, і це трактористи, 37 тисяч гривень вакансій. Так. Є пропозиція для прохідника, гірниче саме, гірниче видобування, для прохідника з заробітною платою близько 34 тисяч гривень. Можливості працевлаштування і отримання гідної заробітної плати є усюди. Проте, якщо в Україні більше платять кваліфікованим спеціалістам, то за кордоном від вас не вимагатимуть особливої освіти чи досвіду. Наталя Макогон, Ірина Гойнік, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».